В ефірі Суспільного програма «Тема дня Крим», в студії Георгій Спасотукольський. Резолюцію «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, Україна» ухвалила Генасамблея ООН 18 грудня. Документ закликає Російську Федерацію припинити порушування прав людини в Автономній Республіці Крим. Що містить в собі документ та які норми підсилять позиції України на міжнародній арені? Про все це ми будемо говорити з нашим гостем. Сьогодні в цій студії голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко. Вітаю вас. Добрий вечір. Почнемо з того, що це вже четверта подібна резолюція Генасамблеї ООН, що добре. Тим не менш, скептики спитають, було вже 3, ось четверта. Що це змінює? Росія ж як порушувала, так і порушує. Саме основне, що Організація Об'єднаних Націй в сукупності, як організація, як міжнародний інститут, як міжнародний інструмент, підтримує ту позицію, яка була заявлена в усіх 3 попередніх резолюціях. І, власне, в цій резолюції вперше з'явилося слово «агресія», що важливо. Тобто, фактично, Росія визнана державою, яка вчинила акт збройної агресії. Це є дуже важливо. Тобто у нас прослідковується, по-перше, певна чітка послідовність, яку займає Організація Об'єднаних Націй щодо збройного конфлікту і окупації Росією Криму. І це дуже важливо. Тобто не зменшується міжнародний тиск на політичній арені. Для України це надважливо. І я хочу нагадати, що фактично зупинити оцей навал російської збройної агресії на Донбасі вдалося передовсім завдяки міжнародному тиску. Тобто це є справді інструмент, який не є інструментом швидкої дії. Тобто це не ракета, яку можна випустити, яка одним своїм залпом може там знищити ворога і буде перемога після цього. Це довготривала стратегічна політична боротьба. Ми знаємо, що Росія сьогодні виключена з таких міжнародних платформ, як G7, G7 залишилося, G8 немає. Тобто Росія в 8 найбільш, скажімо так, потужних держав не входить. Росія розглядається як потенційний супротивник, як агресор, як держава, яка нехтує правом на міжнародному рівні і всередині своєї країни. І це все підтверджується оціми документами, які показують реальний факт обличчя Російської Федерації як держави-агресора, яка вчиняє окупацію, і, відповідно, факти, наведені в цій резолюції, закріплені в ній як доведений юридичний факт порушення норм міжнародного гуманітарного права, а йдеться, зокрема, про такі випадки, як заміщення населення, примусове вигнання населення, корінного населення, яке проживало на цій території, і з тим, щоб проголосити цю територію своєю. І ми бачимо ці факти, коли відбуваються досить великі, значні за кількістю осіб переїзди на Кримський півострів з різних регіонів Росії, і натомість з Криму розвозять людей, наприклад, тих, хто відбував покарання, їх розвозять з Кримського півострова по різним виправним закладам пенітенціарної системи Російської Федерації. Ми бачимо... До речі, а оцей момент з заміщенням населення в Криму. Хтось з політиків вірить в деокупацію і над цим працює, хтось не вірить, каже, це ніколи не може статись. Тим не менш, ніколи не кажи ніколи. Тому що маятник історії, він так цікаво хилитається. Тут замахнулись на сонце, а тут раз і ляп на землю. Замахнулись знов на велич Російської імперії, а може закінчитись все зовсім навпаки. І, наприклад, в процесі деокупації, чим важливий оцей момент, що в резолюції Ради безпеки ООН засвідчено і засуджено практику заміни
населення в окупованому Заміщені, Криму. так. Да, при деокупації ці люди можуть бути якось повернуті в місця своєї постійної дислокації в Росії. Я б сказав, що тут є досить велика небезпека для маніпуляції демократичними інструментами, якими є, наприклад, ті ж самі вибори. І Росія, яка фактично встановлює диктатуру, переламуючи будь-який спротив і насаджуючи свою волю силовим методом, різним, скажімо так, маніпулятивним, інформаційним впливом, з тим, щоб сформувати погляд і бачення ситуації як такої, що вона є справедливою і не має жодного порушення. Внутрішню ситуацію на внутрішньому рівні. Йдеться про що? Коли провести якісь інтерв'ю, запитати, наприклад, там якогось пересічного, там, можливо, жителя цієї території, сказати, ну, в чому ви бачите порушення, він скаже, та тут начебто все нормально, я не бачу якихось порушень. Тому що від нього відрізані оці важливі, стратегічні в інформаційному плані великі порушення, які пов'язані з глобальними оціми процесами. Той же призов до армії, наприклад, який є, ну, до армії країни-окупанта. Фактично це, ну, будемо говорити так, міжнародних гітлерівська конвенцій. Німеччина, да, яка захопила Судети, захопила Польщу, і вона рекрутує в свою армію місцеве населення, примушуючи їх служити в своїй армії. Тобто це, ну, я нічим не відрізняю, наприклад, той же самий фашистську Німеччину кінця 30-х років від нинішньої Росії. Ну, хоча, бачите, Путін на своїй прес-конференції вам би опонував, він якраз сказав, що це дуже негарно ставити Радянський Союз і нацистську Німеччину там на... Кожен має право на свободу вираження погляду, і той пан Путін так само. Тобто тут можна з ним сперечатися, але факти залишаються фактами. І ту ж саму Німеччину не відразу покарали. Та? І був період і упоювання славою і перемогами якимись, які вони захопили, там, скажімо, Бельгію, Голландію, Францію, мали багато спільників, там, скажімо, і в Європі, і в Азії. Це все було. Але Радянський Союз був спільником до 41-го. Але закінчилося все якби певною історичною справедливістю, і така ж сама історична справедливість чекає і на Російську Федерацію, яка так само, ну, піде своїм історичним шляхом. Я сподіваюся, це трапиться, ну, досить швидко. В резолюції засуджено масове затримання активістів та захисників прав людини на основі звинувачень у підтримці тероризму, зокрема представників громадської ініціативи «Кримська солідарність». Ну, зокрема, «Кримська солідарність» дуже активно висвітлює так звані справи Хізбут-Тахрір, які веде Росія стосовно членів цієї організації з того часу, як визнала цю організацію терористичною. Але проблема в тому, що жодних доказів терористичної діяльності Хізбут-Тахрір так і не було представлено. Хізбут-Тахрір не є власне терористичною організацією. Ну, на думку російську, там Кремля є. Вона не має навіть якихось таких, знаєте, ознак, не кажучи вже про якусь історію, яка б могла свідчити про те, що вони або вчиняли, або намір вчиняти мали якісь терористичні акти. Це перше. Що прикметно, ні до розстрілу в коледжі в Керчі вони не мали відношення, ні навіть на День чекіста в стрілянині на Лубянці вони не мали теж відношення. Так. Це було б дуже гарною такою, знаєте, козирною картою для росіян, коли б вони могли притягнути хоча б якось до таких подій, як якийсь терористичний акт, там, вибух в метро там, чи в якомусь торговому центрі, як це було, чи навпаки там, розстріл в школі. На жаль, цього немає для росіян, вони через це дуже шкодують. Да. Але, на щастя, цього немає для Хізбут-Тахрір. І ми можемо говорити, що вони не мають жодного кримінального підґрунтя бути переслідувані. Це перше. Друге, коли ми говоримо про Кримську солідарність, то це фактично ті, хто співчуває і підтримує тим,
кого неправомірно переслідує російська окупаційна влада. Тобто це родичі, це ті, хто може надавати якусь волонтерську допомогу, ті, хто висвітлює, ті, хто документує. Тобто це вже, ну, будемо говорити так, другий ешелон, який сьогодні переведений в перший ешелон, як тих, хто чинить спротив російській окупаційній владі. І от щоб подолати цей спротив, власне, Росія і вже захоплює блогерів, ті, хто документує факти, передає якусь інформацію про порушення прав людини. Це вважається вже фактично злочином Російською Федерацією. Я вже не кажу про те, що той, хто каже правду, те, що Крим є окупованим, вважається злочинцем. Тобто це, знаєте, абсурд. Злодій, який украв, каже, той, хто скаже, що я украв, той буде вважатись злочинцем. Не я, що вкрав, а той, хто скаже, що я вкрав. Це якраз справа Семени, який його за що притягли до кримінальної відповідальності? За те, що він цитував резолюцію ООН про те, що Крим окупований і так далі. Так. Це йому поставили достатньо прочитати документ міжнародної організації, в якому вказано, що Росія як агресор має припинити окупацію Кримського півострова. Все. Процитувати міжнародний документ, це буде вважатися кримінальним злочином, кримінальним правопорушенням і злочином в Російській Федерації. Тобто це вже є свідоцтво хворого стану цієї держави і того, що вона не може існувати нормально, і відповідно, ну, кінець у нього має бути покладений цій державі. В такому ключі я розумію, чому окупаційна влада не пускає Крим в моніторингову місію ООН. Не тільки. Немає жодної міжнародної місії, яка б здійснювала моніторингові процеси в Криму. Ми знаємо про те, що останнім було декілька місій від Ради Європи, було дві місії. З однією проїхав був тодішній комісар з прав людини Ради Європи, і після нього була ще місія Штудемана, яка намагалась якби показати більш лояльну ситуацію і кути не такими гострими виставити, тоді як Нільс Мужнієкс, це попередній комісар з прав людини, показав, що, ну, тут, власне, є злочин і всі ознаки злочину, і агресія, і окупація. Другий візит пана Штудемана і його команди, він якби трошки намагався показати більш в залакованому вигляді ситуацію, проти чого, до речі, були заперечення з боку багатьох тих, хто знав, як насправді відбувалося. Але після цього все припинилося взагалі, і ніхто туди більше не їздив. Ну, а власне, як і там, напевно, в Північну Корею теж не сильно пускають якісь моніторингові місії. До речі, Північна Корея, ще низка країн традиційно проголосувала проти. Ну, це не підтримали вони цю резолюцію, але навпаки підтримали Росію. Так, да. Бурунді, Камбоджа, Китай, Куба, Північна Корея, Іран, Киргизстан, М'янма, Нікарагуа, Філіппіни, ну, природні Росія, Сербія, Судан, Сирія, Венесуела, Зімбабве, Еритрея, Гвінея і Індія. Ну, а Міністерство закордонних справ України висловило вдячність партнерам за підтримку української ініціативи і подальше невизнання анексії Криму. Ухвалений Генасамблеєю ООН документ – це черговий вияв наполегливості міжнародної спільноти у питанні захисту основоположних свобод та прав людини, принципів та норм міжнародного права. Йдеться в повідомленні на сайті МЗС України. У відомстві також наголосили, що Росія і сама усвідомлює невідворотність настання міжнародно-правової відповідальності за вчинені протиправні діяння. Як підтвердження наводиться події у третьому комітеті Генасамблеї 14 листопада і відвертий шантаж з боку російської сторони на адресу іноземних держав з вимогою не голосувати за проект резолюції. Цікаво, ви знаєте, про що йдеться? Що це за шантаж, про який говориться в повідомленні МЗС України? Ні, я не можу коментувати, тому що я не знаю цих подій, тому... Ну, тим не менш те, що тиск здійснюється регулярно Росією. Ну, перше, вживання самого слова агресія і окупація Криму для Росії – це болісна картина, тому що це повторюється на міжнародному рівні, і вся міжнародна спільнота якби повторює вербальні ці визначення, в яких зазначається факт, що Росія є окупантом і анексувала Крим. Друге,
тимчасово окупована територія. Так само дратує Росію, яка вважає, що вони відновили якийсь незрозумілий порядок, за яким вони мали право, або по якомусь іншому праву сильного, можливо, захопили цю територію, скориставшись тією ситуацією, в якій перебувала Україна. Ми знаємо, що відбувалося в 2014 році, в лютому місяці. І, відповідно, оце навіть відтворення і обговорення в таких термінах для Росії є вкрай невигідною ситуацією, і вони намагалися не допустити взагалі проходження цього документу і зірвати його ухвалення, відповідно, намагаючись перетягнути на свій бік якомога більше держав. Ми знаємо, тим що не менш не вдалося, тому що це не вдалося. Оця от група, таких специфічних держав, які голосують проти, там підтримують позицію Росії, вона практично незмінна лишилася. Ми можемо сказати, що, дивіться, 65 держав, вони підтримали цей документ, 23, ось ви назвали частину з них, вони якби заперечували проти ухвалення цієї резолюції, а 83, фактично більшість держав, вони утрималися від взагалі висловлення своєї позиції, але більшістю 65 голосів було ухвалено цю резолюцію, і 38 держав виступили співавторами цього документу, що дуже важливо. Тобто, фактично, ті, хто є союзниками України, це 38 держав, які бачать ситуацію саме так, і вони стверджують це не тільки через своє голосування, але і через співавторство авторством цієї резолюції. Так, це дуже важливо. Тим не менше, йде боротьба за голоси оцих, які утримуються дипломатично, так і нашими, вашими. То таке. Незаконно обраний до Російської Держдуми від окупованого Криму Руслан Бальбек назвав сумним для Росії факт ухвалення ООН резолюції. При цьому звинуватив Україну в провокуванні світової спільноти за допомогою відвертої дезінформації. Він також визнав, що окупаційна влада в Криму, де саджають до в'язниці кримчан за публічне висловлювання своїх поглядів, які в Росії вважають екстремістськими, і пригрозив кримінальними справами правозахисникам, які відмовляються дотримуватись російських законів. Тут можу процитувати ці цитати. Як засвідчили події... Секундочку. Что касается постоянных претензий украинской страны, то это чистейшей воды провоцирование мирового сообщества посредством дезинформации. И с теми, кто мешает общественному порядку, при этом называя себя якобы правозащитниками, разговор один. Либо соблюдайте закон, либо станете фигурантом уголовного дела, заявил депутат. В принципі, нічого дивного і нема на фоні тих заяв Путіна, останніх, коли він сказав, що взагалі там Причорномор'я, все воно історично, там і схід України, і південь України, це історично скрепно русські землі, от все, і так далі. Тобто, маємо з одного боку резолюцію Генасамблеї ООН, з іншого боку такі заяви, там Руслан Бальбек, там можна його там... Я думаю, що... У фріки записати, Путін, Ви знаєте, це, я б сказав так, певне зіткнення певних цивілізацій. Тобто Росія – це десь 19-й, початок 20-го століття. Ми унікальні, духовні, а ви всі інші бездуховні. Це той етап, коли відбулася та революція, чи що там відбувся жовтневий переворот в 17-му році. І, відповідно, вони зараз знаходяться ментально на тому самому і організаційно, як державне утворення, приблизно на тому рівні. Тобто це розколота імперія, яка намагається зліпитися і ствердити свою унікальність і якусь там вищість, те, що відбувається з імперіями. І всьому свій час. Ми знаємо, що розвал імперії відбувся, припав, це такий був пояс розвалу 50-ті роки минулого століття. Росія через це не пройшла, але це ще попереду. Відповідно, це відбудеться. Чекаємо на це. Можу сказати лише, якщо коментувати вислови пана Бальбека, то
Можна згадати закони, які були ухвалені в фашистській Німеччині, наприклад, які визнавали неповноцінними певні категорії населення. Там ті, хто, наприклад, був нетрадиційної сексуальної орієнтації або мав якісь психічні захворювання, і відповідно вони мали перебувати на певному обліку або взагалі бути ізольованими від суспільства, і обов'язок був громадян повідомляти про ці випадки і про тих, хто або переховував, або навпаки сприяв, щоб переховувалися, наприклад, такі особи. Тобто, після 45-го року громадяни Німеччини сказали, ну ми ж не знали, що ми це не так знали, законно. да, відповідно. Бачите, от такі закони, скажімо, там, що хто скаже, що Росія є окупант, це вже кримінальне правопорушення. Якщо ми цитуємо якісь міжнародні документи і правозахисники приїздять, це екстремізм, тому що це посягання на російську самобутність і скрепки їхні. У нас на телефонному зв'язку Ескандер Барієв, керівник Кримсько-татарського ресурсного центру. Вітаю вас. Добрий вечір. Ми сьогодні обговорюємо резолюцію Ради безпеки ООН, яка засуджує, вперше вжите слово в такій резолюції, як агресія і так далі. Достатньо жорстка резолюція. З іншого боку, маємо реакцію Путіна, який там зазіхає ще й там на Північне Причорномор'я і схід України і так далі, озвучується на своїй прес-конференції. Скажіть, чи допоможе така резолюція працювати на окупованих територіях, ефективно працювати правозахисникам, чи ні? Но если речь идет о резолюциях Генеральной Ассамблеи ООН, то на сегодняшний день нам известно 5 резолюций именно по правам человека. И, вернее, первая резолюция, она связана была с оккупацией Украины, в частности Крыма, и территории Украины. Ну и последующие 4 резолюции были в 16, 17, 18, 19 годах. Кроме того, 2 резолюции, которые были приняты по милитаризации. Мы четко понимаем, что если говорим о резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, то эти резолюции, они носят рекомендательный характер, но при всем том, само наличие или сама позиция, или если проанализировать динамику, какие пункты включались каждым разом, то мы видим следующее, что начиная от того, что было четко обозначено, что Российская Федерация является оккупантом, а Крым является и Севастополь являются оккупированными территориями, то мы уже подошли к следующему этапу, когда в этом году уже речь была о том, что преследуются правозащитники, преследуется в том числе и крымская солидарность, ну и, конечно же, речь идет о замещении населения. Однозначно Российская Федерация будет отговариваться или будет пытаться к этому относиться, скажем, больше позиционировать в отношении своих граждан, но все эти резолюции, они дают определенный результат для продолжения санкционной политики в отношении страны-агрессора. Кроме того, мы четко видим, что наши союзники не меняются, то есть они стабильные. И если 38 стран были в числе заявителей, то 65 стран, которые поддержали. То есть мы видим стабильное количество тех стран, которые стабильно поддерживают нас. 65, 70 и так далее. А что касается стран, которые голосуют против, то мы видим, что это количество стран 26-27. Другие либо их не присутствуют, либо они воздерживаются. Поэтому в данном случае я бы сказал, что нам нужно продолжать данную политику. Нам нужно подчеркивать, что Российская Федерация является оккупантом до тех пор, пока не освободит все территории Украины. И нам, конечно же, используя, скажем, решение такого авторитетного органа, как Генеральная Ассамблея ООН, нам необходимо, соответственно, продолжать инициировать санкционную политику и работу в судах. Что касается Совета Безопасности ООН, мы же понимаем, что там 2 страны, которые являются постоянными членами Совета Безопасности, это Российская Федерация и Китай, которые, к сожалению, голосуют, в частности, я говорю о Китае, голосуют против данных резолюций. И это связано с тем, что в самом Китае грубо нарушаются права человека. Дякую. Ну, що ж, така ситуація. Ну, в самій же Росії, там, незважаючи на заяви Путіна, на
поліцейську державу і так далі. Тим не менш, в середу, 18 грудня в Москві і Санкт-Петербурзі російські активісти провели акції в підтримку кримсько-татарського народу і політв'язнів з Криму. Про це повідомляє активістка Віра Лаврешина. Цитую: «Починається черговий геноцид, але ніякі резолюції не діють на Кремль. Можливо, не ті обираються методи впливу, швидше за все. Купувати у військового агресора нафту і газ, будувати з ним Північний і Турецький потоки означає явно заохочувати все те, проти чого ООН потім виносить свої нескінченні резолюції. Ознаки божевілля зараз не тільки в російських судах. Хвороба куди більш глобальна», каже Лаврешина. Російські правозахисники, вони, на жаль, поки що не відіграють якоїсь провідної ролі. Власне, як здавалося б під кінець Радянського Союзу, з одного боку, там, Сахаров, там, ще щось. Вони були як такі самотні голоси, тим не менш. Я можу не погодитись, тому що російські правозахисники намагаються протистояти за допомогою всіх тих можливостей, які є у них, беручи участь і в документуванні, і в практичній допомозі тим, хто є жертвами, потерпілими від збройної агресії, зокрема ті, хто перебувають у в'язницях, так звані в'язні Кремля, ті, що політв'язні. Можу привести практичний приклад, коли тим же нашим морякам, які перебували в Лефортово, фактично щотижня організовували, приносили передачі, підтримували їх і морально, і фізично, якраз і на засіданнях суду. І це справді було дуже позитивною такою підтримкою, яка справляла роль. І отакі невеликі кроки, вони свідчать про те, що, по-перше, не є широкі можливості в Росії відкрито виступати і навіть можна поплатитися за це, ми знаємо. Очевидно. З іншого боку, будемо сподіватися, що, згадуючи чергову резолюцію Генасамблеї ООН, що свого часу вона все-таки ляже в обвинувальний акт до тих, кого це стосується. Дякую. Борітеся і поборете. Так точно. Наш ефір закінчується. Щоб знати більше, підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці. Всього найкращого.